Дія Сіті прийнято двома основними законами, які встановлюють і податкову частину, і організаційно-корпоративну частину. У цьому ролику ми з вами обговоримо всі нюанси Дія Сіті, як вступити, які будуть податки, про гіг-контракти, про інтелектуальну власність та всі інші деталі обговорюємо у цьому ролику. Буде насичено, тому обов'язково додивляйтесь до кінця, всім IT-фахівцям буде корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Дія Сіті базується на основі двох основних законів. Корпоративно-організаційну частину Дія Сіті створює закон про стимулювання цифрової економіки. Це закон 1667, який ще був прийнятий у липні 2021 року. Податкову частину Дія Сіті прийняли у грудні 2021 року, і закон називається «Про внесення змін до Податкового кодексу України щодо стимулювання розвитку цифрової економіки України». Таким чином, завдяки цим двом законам ввели нову систему оподаткування, яка називається Дія Сіті. Тобто тепер для IT-бізнесу можна обирати серед трьох систем оподаткування. Серед старої та класичної загальної системи оподаткування, спрощена система оподаткування та нова система оподаткування Дія Сіті. Зразу звертаю вашу увагу, що Дія Сіті доступна тільки для юридичних осіб. Фізичні особи-підприємці не можуть обрати систему оподаткування Дія Сіті та не можуть стати резидентами Дія Сіті. Крім того, до речі, і не кожна юридична особа зможе стати резидентом Дія Сіті. Для того, щоб вибрати систему оподаткування Дія Сіті, треба відповідати декільком вимогам. Ну, по-перше, очевидно, що ви маєте бути саме юридичною особою, і дохід від IT-послуг у вас понад 90% на цій юридичній особі. Під IT-послугами в контексті Дія Сіті, резидентства Дія Сіті, розуміється, по-перше, комп'ютерне програмування, тестування та проектування. Також забезпечення кібербезпеки, діяльність пов'язана із віртуальними активами, тобто криптовалютою, діяльність щодо кіберспорту, надання маркетингових послуг на основі продукту, розробленого в Дія Сіті, оброблення даних, надання послуг із хостингу, а також розробка комп'ютерних ігор та надання освітніх послуг у сфері IT. Всі ці послуги можна надавати резидентам Дія Сіті. Тобто, знову ж таки, якщо у вас юридична особа і ви понад 90% доходу отримуєте від послуг, перелічених вище, ви можете задуматись над вступом в Дія Сіті. Це для вас буде дозволено. Але є ще насправді декілька вимог. По-перше, у вас має бути мінімум 9 працівників, причому ці працівники мають бути або по трудовому договорі, або по так званому гіг-контракті. Це спеціальна нова форма роботи між резидентом Дія Сіті та фрілансером, на основі якого фрілансер без реєстрації зможе надавати послуги або якісь роботи. Крім того, ці 9 фахівців мають мати середню заробітну плату мінімум 1200 євро. От виконавши всі повністю ці умови, можна подаватися на Дія Сіті резидентство. Крім того, до речі, всі звикли, що директором компанії в Україні може бути тільки фізична особа, або громадянин України, або іноземець. Ті, хто будуть резидентами Дія Сіті, можуть робити директора іншу юридичну особу, і юридична особа буде директором резидента Дія Сіті. Окей, що з умовами вступу до Дія Сіті зрозуміло, а що ж все ж таки дасть те, що якась компанія вступить в Дія Сіті? В першу чергу, це міняється податок на дохід компанії. Ви можете обрати податок на виведений капітал, тоді ви не будете платити податок з того, що ваша компанія отримала якийсь дохід, а будете платити 9% податку тоді, коли засновники виводять собі кошти з метою отримання дивідендів. Так само можна платити класичний податок, 18% податок з чистого прибутку, тобто так само, як і на загальній системі оподаткування, але при цьому бути резидентом Дія Сіті. Нагадаю також, що можна і обирати спрощену систему оподаткування і платити 5% від вашого обороту, але ви тоді не будете резидентом Дія Сіті. При цьому, якщо ви платите 5% з обороту, то максимальний допустимий дохід для вас орієнтовно 7 мільйонів гривень. Для Дія Сіті резидентів, ті податки, які ми обговорили, дохід в них не обмежений. Таким чином, знову ж таки, підсумую, ви можете платити 9% на виведений капітал, ви можете платити 18% з чистого доходу, і це все без обмежень в обороті, або ви можете мати обмежений оборот до 7 мільйонів
гривень і платити 5% від обороту, знову ж таки не будучи резидентом DIA-City, а перебуваючи на спрощеній системі оподаткування. Станом на зараз, та й в принципі враховуючи нюанси з DIA-City, просто зняти прибуток з вашої юридичної особи, зняти гроші з компанії і покласти собі одразу в кишеню неможливо. Має провестися виплата дивідендів. Щоб провести виплату дивідендів, DIA-City дає пільгові умови. Один раз в 2 роки ви, як засновник IT-бізнесу, зможете знімати дивіденди без оподаткування. Крім того, якщо ви, як засновник, знімаєте дивіденди частіше, але ці дивіденди реінвестуєте в якийсь український стартап, який є теж резидентом DIA-City, то на ці кошти теж податок платити не буде потрібно. Нагадаю, що на загальній системі оподаткування ви би заплатили 5% податок на дохід і 1,5% військовий збір, а на спрощеній системі оподаткування взагалі було б 9% податок на дохід і 1,5% військовий збір. Крім того, є одна дуже важлива різниця. Станом на зараз будь-які компанії без DIA-City при виплаті дивідендів повинні платити авансовий податок з прибутку. Якщо ви будете резидентом DIA-City, то авансових платежів з податку з метою виплати дивідендів не потрібно буде платити. DIA-City певною мірою буде обмежувати можливість роботи з ФОПами, так як це було класично для IT-бізнесу. Але зате DIA-City зменшує податки для офіційних працівників, IT-шників та для гіг-спеціалістів. Гіг-спеціаліст – це простий фрілансер, який ніяким чином не зареєстрований, його можна буде залучати по разовому контракту для виконання певної роботи. Причому від нього одразу буде забиратися всі права на інтелектуальну власність. Власне, з доходу гіг-спеціаліста або працівника DIA-City потрібно буде платити 3 податки. 5% податок на дохід, 1,5% військовий збір та 22% ЄСВ, причому не від всієї виплати, а від мінімальної заробітної плати. Нагадаю, що звичайні працівники, не айтішники, станом на зараз платять теж 3 податки, але вони дещо більші. 18% податок на дохід, а не 5%, 1,5% військовий збір такий самий, а от ЄСВ звичайні працівники платять не від мінімалки 22%, а від повної суми виплати. До DIA-City працівники або фрілансери зазвичай реєструвалися як ФОП на 3-й групі та платили 5%. DIA-City каже, що потрібно буде платити трішки більший податок, додається 1,5% військового збору, але зато це все буде повністю легально і ніяких порушень і пред'явлень з точки зору правоохоронних органів бути не може. Крім того, зразу ж DIA-City забороняє працювати з ФОПами і витрати на ФОПів не можуть перевищувати більше, ніж 20% від обороту компанії. Причому до 2024 року насправді цього ліміту немає взагалі. В 2024 році витрати на ФОПів не можуть перевищувати 50% і вже з 2025 року витрати на ФОПів не можуть перевищувати 20% від обороту DIA-City резидента. Якщо все ж таки ви вирішите співпрацювати з ФОПами і платити їм і надалі, ви можете це робити як резидент DIA-City навіть після 2025 року, але вам доведеться заплатити або 9% податок на виведений капітал, або 18% податок з чистого доходу за ці виплати, які понад ліміти. Тобто, як бачимо, що резиденти DIA-City, крім вибору системи оподаткування досить широкого, будуть мати і досить широкий вибір можливості залучення підрядника. Їх можна буде залучати як ФОПів в межах певних лімітів, їх можна буде залучати як звичайних працівників, або ж можна буде залучати гіг-спеціалістів по гіг-контракту, тобто це звичайні фрілансери. Крім того, DIA-City на рівні закону дозволяє укладати з працівниками опціони, тобто давати певну частку в компанії за певних умов. Крім того, DIA-City дозволяє укладати договори про нерозголошення та договори про неконкуренцію. Насправді, ці договори про нерозголошення і неконкуренцію укладаються і зараз без DIA-City, але юридичної сили в суді вони взагалі не мають. Тому, насправді, наскільки DIA-City буде це все узаконювати, питання цікаве, бо ці положення суперечать дійсній Конституції України. І, можливо, ці норми попадуть на трактування Конституційному суду, і він їх, насправді, може скасувати. Ну, але, знову ж таки, життя покаже, що буде з цими нормами. Крім того, DIA-City прописала, що всі інтелектуальні права, які створюють гіг-спеціалісти за гіг-контрактами, завідомо навіть без додаткових умов, вважаються інтелектуальною власністю замовника. Тобто, якщо гіг-спеціаліст щось виконав, інтелектуальні права всі належать саме замовнику, а не гіг-спеціалісту. Крім того, DIA-City забороняє правоохоронним органам просто так проводити обшуки в IT-компаніях та вилучати в них техніку. А якщо ж вони це зроблять незаконно, з порушенням закону,
то відповідно на правоохоронні органи покладають відповідальність та компенсацію за упущену вигоду. Дія Сіті також має гарантувати певну стабільність і незміни в законодавстві для IT-фахівців. Зокрема, прописано, що з моменту вступу першої компанії в Дія Сіті протягом 25 років зміни в законі, які погіршать становище резидентів Дія Сіті, не можуть бути внесені. А навіть якщо вони будуть внесені, то вони почнуть свою дію аж після 25 років з того моменту, як їх внесли. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, та ви змогли розібратися із новими законодавчими умовами, яке диктує режим Дія Сіті для IT. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступному ролику.